Слава Богу. Нам дуже приємно бути тут, перший раз в Каліфорнії, перший раз в вашій церкві, але ми як вдома. Чи то не милесть Господня? Слава Богу. Я просто хочу вам залишити один вірш про молитву, з якою я пройшла всю дорогу до цього часу. Якби не молитва, я думаю, часом, де б бути прийшлось. І де б я стояла, і з ким я була б, не знаю, як жити тоді довелось. Не знаю, хто серце тоді потішав би, хто зміг би розвіяти нужду і печаль. Можливо, вже камінь могильний лежав би, з ім'ям моїм сповіщаючи жаль. Батьки мої часто ночей не доспали, забувши в цей час скорботи свої, до Бога за мене молитву складали, щоб щастям світилися дні всі мої. Напевно, тому я стою тут сьогодні, що сила молитви є більша за все, це сила, що їжу душі дасть голодній. Розбитому серцю, життя принесе, життя вже не раз у відчай закидало, і небо темніло без безлічі хмар, та сонце ось знову світеть починало, молитва зміняла гнітючий тягар. Здавалось, приходить остання хвилина, і крок мій останній уже на землі. Молитва стелила у гірких стражданнях із квітами килим під ноги мої, вона помагала прощати докори, зраджувати цілі за славу земну, рівняла сумніву великі гори, давала в безсиллі опору міцну. Можливо, із вас, хто не має вже сили і думає, ось я упаду, це ворог бажає вам тільки могили, моліться, Бог щастям замінить біду. Можливо, хто бачить одні лише страждання, хворобою скутий не день і не два, і рідко приходиться бути в зібранні. Послухайте сильні Ісуса слова. Він дать обіцяв, хто із вірою скаже, відкриє скарбницю сердечних бажань, як лікар він рани усі перев'яже, і тіло звільнить від нещасних страдань. Якщо ви не бачите сонця, проміння за чорною тінню ворожих спокус, все ж не забудьте, приносить моління, їх більше бажає почути Ісус. Можливо, за добре учинні справи дарують у відповідь вам тільки зло. Тоді поспішіть за це Бога прославить, земне все пройде, мов тінь, мов туман. Боже, вам щастя, приємно сміється, і тоді не забудьте коліна склонить. Подякуйте Богу, бо з ним все дається, за це він і кров невинну пролив, о друзі! Можливо, чекають вас битви. Життя ще багато, чого принесе. Підмосьмо до Бога горячі молитви, а Він допоможе пройти через все. Амінь.